Володимир Єгорович Маковський був одним з перших серед визначних російських художників, який виступав за пробудження громадської свідомості. Як художник він є яскравим представником мистецтва критичного реалізму. Дивовижна властивість картин Маковського полягає в тому, що вони як новели, маленькі історії. Уважне вивчення дійсності, вроджений режисерський дар дозволили художнику правдиво розкривати зображувані події, яскраво передавати характер і переживання героїв картин. Володимир Маковський створив серію картин на біблійську тематику, серед них «Нагорна проповідь». Картина представлена в експозиції Сумського художнього музею. Перша проповідь Христа отримала назву Нагорної. В Новому заповіті вона є основою основ, в ній закладені головні заповіді християнства. Твір написаний на мідній дошці у традиціях реалістичного мистецтва. Серед натовпу людей на фоні Єрусалиму домінує центральна постать Ісуса Христа, який стоїть на пагорбі. Художник підкреслює тим самим приналежність Спасителя до світу небесного. Біля підніжжя пагорбу зібрались люди, що асоціюються зі світом земним. Художник велику увагу приділяє колориту, передачі натуральних фарб природи, сонячного світла, прозорості повітря, чистоті кольору.